На перетині вулиць Козацький шлях та Знам'янська в Олександрії знаходиться меморіальний комплекс з пам'ятником воїнам-землякам-визволителям. Це танк Т-34. З початком російської агресії містяни дискутують, чи варто залишати цей відголосок радянських часів. Це ж металобрухт. Він непотребний, як кажуть поляки. То, що було раніше, вже не повернеш. І то, що роблять зараз ці расисти, ну, смисл його тут тримати. Во-первых, война была, Вторая мировая война была, и немає вже. А сейчас идем у нас третья почти мировая война. Ну, я считаю, что надо, ее надо убрать. Відновить було б чудово. І було б гарно, якщо він ще попрацював. Это память, это нам, это нашим дітям, нашим внукам. Считаю, что это пам'ятник визволитель, нехай буде. Саме радянська пропаганда з нав'язаними легендами породжує сумніви серед містян. Підґрунтя реальності за ними немає. Перша легенда, що цей танк був зроблений за гроші, зібрані відомим радянським письменником. Танк називається «За совєтську родину». Можливо, такий танк і дійсно був, але це не він. Друга легенда – це те, що це одна із машин, що перші увірвалися в Олександрію при визволенні Олександрії в 43-му році. Також це неправда. Цей танк, він десь воював, але не тут, не при визволенні Олександрійщини, і він не був підбитий у боях у грудні 43-го року. Краєзнавці дослідили, що танк зібраний з кількох частин, деякі виробництва початку 30-х років минулого століття. Хоча Т-34 почали виготовляти лише у 40-х у Харкові. Тож це наш український танк. Скоріше за все, машини, які відповідають цьому танку, вони брали участь у боях на північ від Олександрійщини, це десь Черкаська область. Чому машину підбиту притащили аж сюди до Олександрії, хто знає, не знаємо. Що ми можемо точно сказати, що у серпні 44-го року цей танк було встановлено на постаменті у театральному сквері. У театральному сквері танк простояв до 1968 року. На річницю визволення міста його перенесли на місце перед 6-ю школою, де він стоїть і по цей час. А от прибрати його не так і просто. Цей танк, він є пам'яткою історії. Він внесений до Державного реєстру пам'яток історії України. Він стоїть на державному обліку, йому присвоєно обліковий номер і він охороняється законом. Тому питання про його руйнацію не стоїть. Це буде порушенням закону України. Землячка танку харків'янка Ірина пропонує танк українізувати. Я б на ньому намалювала, мабуть, цей прапор український за перемогу. І це було б, мабуть, бо розумієте, щоб його убрати, це ж потрібні кошти. Це ж все, ну якось, ви знаєте, ну, нам є куди їх витрачати. Два місяці тому танки Т-34 українізували у Берліні, вкривши їх прапором України. Посольство Росії обурилось, а влада Німеччини відповіла. Танк Т-34 розроблений у Харкові, а Харків – це Україна. Якщо німці поважають нашу історію, цінять те, що українські машини здобули перемогу над нацизмом, ну, я не думаю, що ми в Україні маємо руйнувати цей танк. Він, цей танк і люди, які в ньому були, звільняли Україну від нацистів. Вони не винні в тому, що робив Радянський Союз. Вони, звісно, не винні в тому, що Радянський Союз полишив по собі викидок Росію, яка зараз зруйнує нашу Україну. Люди боролися з нацизмом. Ми маємо поважати їх. Де ж саме воював цей танк і як він опинився в Олександрії? Відповіді на ці питання шукатимуть історики та краєзнавці, аби встановити історичну справедливість. Чому гармата танку направлена саме на місто, а не в інший бік, куди наші гнали нацистів у 43-му році? Це теж ще одне питання, на яке ми поки не знайшли відповіді. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини СІБІН.